que creo hace la casualidad de plan. Потім поряд на такі двері, то там і там, он всегда хозяк. Это для них хозяк, для Лемного Владима. Вереги не смолен старенький. Це для Лігофа і Бюхан, Вереги Ашир. Лігофа, Вереги Ашир. Елька. Іша, Штайн. Шалюш. Арба. Акша, Ляри Макан. Вереги Макан, Штипша. Ляри. Вереги. Асера, Акша, Рош. Рак, Штайн.